Ви так гарно аплодуєте, а моє серце переповнене сумом та печаллю. Тому що дуже з великою повагою ставлюсь до своєї колеги по сцені, до нашої Ліночки, але не можу не сказати це в голос. Лен, ти щось дуже роздалась останнім часом. Це просто, це... Ну не може дівчинка в твоєму віці от так виглядати. В смислі? Ну в смислі, вже все, вже бедра такі, як я не знаю. Да не може бути, я реально... Я год сижу на дієті, на воздушно-капельній. Я дишу тільки влажним воздухом. Чекай, я от теж ззаду дивлюсь, точно роздалась. Капець, тепер точно парням нравиться не буду. Лен, да кого ти слухаєш? Мене вона слухає. Лен, ти слухаєш людину, яка вночі прокидається, валить три котлети і руки в себе витирає? Коли дівчинка набирає отаку вагу і робиться трошечки бомбочкою, то замість того, щоб сидіти в Фейсбуці і нити з подругами, що я поправилася, підніми свою дупу, іди в спортзал і стань на бігову доріжку. А ще ліпше, сядь на дієту і не ходи, і не ний. Дівчат немає стопа. Вони от сідають на дієту, а потім це переходить в дієтоманію. Знаєте, що це значить? Це потім така фотка з моря приїхала, так, Бердянськ 2013, така море, камінь і скелет. Дієта – то зло. Дівчата, ви красиві, вас за це люблять, яким ви не були. Хлопці вас люблять такими. Хлопці вас люблять такими, а такими вони вас оминають. Тому сьогодні суперечка про дієти. Я за них, щоб жінки сідали, тримали себе в формі. А Саша... А я проти сухоребриків. Ну як, я хочу, щоб дівчата були в формі, Саша, але любить не без передоза. Холодець. Поїхали! Дієти! Красуня, молодець! З'їв? Це не я, це знову вона з'їла Марго. Що тобі не подобається? Я перепрошую, що... вона тебе кожен раз у нас буде табличку? Давайте сюди, пожалуйста. Скоріше! Я вже думав, що ця колона не закінчиться. Лена, що це таке? Мене задрала ця дієта, я хочу жрати. Я казав, що таке буде, Серега. Я казав, що вона зірветься. Саша ходить за пой, Лена ходить за жор. Ребята, починайте, я підключусь. Якщо ти все зжреш, ти не підключишся, ти відключишся, розумієш? Каже, всі чоловіки думають, так, люблять дівчат. Давай спитаємося людей. Ми вирішили вийти на вулиці, запитати в наших чоловіків, скільки має важити дівчина вашої мрії? Не більше 70 кг. 45 кг. Просто тільки вона не повинна весити. 55. Ми кілограм 40. Ну, якщо мене 120, значить кілограма 80. Не менше 40, ну і не більше 100. Ну, так, щоб її можна було носити на руках. Мені оптимально десь кілограм 100, щоб підтримувати фізичну форму. Її вес має складати безгранично багато любви. Сереж, ти знаєш, що ти кажеш, всі мають сидіти на дієтах. Ні, не всі. Як не всі? Не всі, тільки жирні. Люди не люблять дієту, вони сідають, ну я вже приперло, або таке, як ти, знайшлося в сім'ї, яке сидить і каже, сядь на дієту, сядь, ти кит, ти кабаниха. Як ти там кажеш, Лені? Почекай. Кулька! Почекай, тобто ти хочеш сказати, що мужчина в розквіті сил повинен змиритися з тим, що по житті його супроводжує жінка, яка, ну, вибачте, не має міри, і він стабільний, а вона тун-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 тун. Жінка вдома не так сильно кабаніє, як росте пузо в чоловіка, який щовечора палить пиво в себе. Чекай, скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка. Чоловіки на дієтах теж не сидять. Не сидять, бо не треба. Він п'є пиво, живот отакий, а сам хоче, щоб вона була така. Мужик може собі це дозволити. Чого? А ти підшкурмалий, скажи, тобі буде приємно, якщо твоя жінка буде важити 140 кілограмів вночі, коли вона закине на тебе ногу, ти вмреш? Ребята, я уже сняла стресс, перекусила и готова повествовать. Сейчас будут факты, факты и ничего, кроме фактов. Существует множество идиотских диет. Например, диета адреналиновая. Ешь все, что хочешь, но после этого нужно простимулировать выработку адреналина. Назбирати білих грибів, кинути між ними мухомора, зварити і ловити адреналін, бо не знаєш, що наколов?
Чи ні, чи купити таврію, нажерти, сісти і поїхати, да? А чого ти не користуєшся такими дієтами? Тобі ж подобається. Чоловіче, подивись на мене. Наша мені дієта. Дієта жонглер. Перед їдою хорошенько треба пожонглірувати продуктами, які ви зібралися з'їсти. Це допоможе зжечь калорії і заставить вас більш тщательно вибрати блюдо. Я вже хочу подивитися на ідіота, який жонглює холодцем і борщом. Следующая диета вам очень понравится. Это диета сексуальная. После каждого приема пищи нужно заниматься любовью. Это після, да? Ну, єдина диета, під яку я, певно, не підпишусь. Дуже незручно. Дуже незручно на повний шлунок. Я пробував. Я ліпше люблю на голодний. Балований ти. Балований я, роздалася ти. Сідай на сексуальну дієту, Саша, до твоїх послуг. Существует еще специальная диета, чтобы поправиться. О, это цікаво, давай же поправитесь. Поправитесь. Да, слушайте, эта диета сейчас популярна у индийских женщин. Там, чем толще женщина, тем она красивее. Обычно откормка проводится перед свадьбой. Женщину за месяц запирают в домике и не разрешают много двигаться. Из еды предлагается только козье молоко без ограничения и какая-то местная трава. Через 30 дней из домика в объятии счастливого жениха выкатывается жирная индийская невестушка. Ой, я чуть не забыла. Есть еще одна диета, называется клизменная диета. Сейчас я вам покажу. Не, якщо на собі, то... Стоп, Лена. Давайте від теорії перейдемо до практики. Насправді, Серега, ти сидів на дієті? От ти так кажеш, дієта, дієта. Ти пробував це сам, ти? Ні. Ну, я в голову клас. Не чекай, клас. Знаєш, я як людина, яка каже, я тебе навчу займатися сексом, хоча я ще не займався ним. Я нікого не навчу сідати на дієту. Я можу тільки закликати. Мені воно не треба. Якби я важив 145 кілограм, можливо, я би задумався. При своєму рості 187 сантиметрів, я важу 89 кілограм. Ну, два треба було б скинути за твоєю теорією. Ну, добре, я роззуюся, все. А я сів. А я підсів на дієту, я спробував. Я не такий, як ти. Я ж все сказав, зробив. Подивись, що з цього сталося. Зараз 8 ранку. І поки мій сусід, щоб почав сверлити дріллю в стіну, а притула десь спить, пускаючи слюни в подушку, я вирішив спробувати білково-грейпфрутову дієту. Що це значить? Це значить, що я щогодини маю з'їдати дольку грейпфруту і один білок від яйця. Поїхали. Ну чо? Я кисле. Ну, принаймні не сухо. Пройшла година, торчу в пробці, і я як школярик із судочка дістаю так звану їжу. Як їжу? Оце. Один білок, один грейпфрут. В когось репетиція, а комусь час приймати їжу. Якщо це можна назвати їжею. Оце. У мене вже ізжога. А знаєте, що це все? Це їжа! Я їсти хочу! Минула ще година, і я вам чесно скажу, я більше не можу це їсти. Я не можу оце от їсти після того, як я з'їв все це. Дієта – це дуже складно. Вам не треба. Пока. Ти це один ви? Раз сів на день на грейпфрутову яєчну дієту, на ідіотську, щоб, ну, ти знаєш моє ставлення до яєць, як це взагалі можна їсти. І зараз прийшов, і тут дієта зло. Треба було посидіти, не знаю, там, можливо, ну, тиждень, ну, я два. Я б за тиждень так, подивитися на результат. Хватить уже! Не, Лена накид. Давайте лучше послушаем мнение человека, который жил и который сбросил большой вес. Встречайте, победительница программы «Зважені та щасливі» Марина Вдовенко.
Здравствуйте. Марина Вдовенко – переможець проєкту «Зважені та щасливі». Знає, що перемога має свою ціну і вагу. Після проєкту майже нічого не їсть. Не тільки після шостої, але й до. Марин, ти коли прийшла в шоу, скільки ти важила? Ой, мені так стидно. 127 кілограм. 127 кілограм. 127 кілограм. А зараз ти важиш? Я зараз вішу 75 кілограм. Ти героїня. Такий собі палтосик. І одразу запитання. Ну, тобі ж нормально було ходити 127-кілограмовою пушинкою. А чи ти раптом вирішила скинути вагу? Що заважало? Так я чувствувала себе просто холодцом ходячим. От, чесне слово, мені було неудобно. Це самовнушення. Це не самовнушення, це факт. Тому що ти ходиш, у тебе ззаді водопади, на спині от все колишеться. Це реально неудобно. Не смотри в зеркало назад. В смысле не смотри? Не смотри в зеркало заднего вида. Короче, берем зеркало, белая простынка, и все красиво. Ага. Я умерла. А что еще тебе мешало? Кроме... Ну как это? Я должна жить и любить себя, правильно? Ну да. Ну вот в таком виде, в котором я была, извините меня, это было страшно. А ты после того, как пішла с шоу, перемогла, закінчилось 15 хвилин слави, почалося буденне життя. Ти і далі займалася спортом, займаєшся спортом, чи ти просто сидиш на якихось дієтах? Ну, диета – это неправильно. Диета – это ограничение. То есть, нет, это просто нужно правильно питаться. И все. Но... Это своего рода диета, просто диета, понимаете? Вот, допустим, диета – это гречка и все. Человек сходит с ума. Правильно? А так мы едим правильные продукты. Да, правильно. Да, вот я только что провел. Что значит, правильно питаться? Что правильное это? Питание – это набор продуктов. Это каши. Это молочные продукты. Чекай, жареного нельзя. Колбасы стоп, нельзя. Стоп, секундочка. Тортов значит, нельзя. Якщо чогось нельзя, все равно це обмеження, и це теж своєрідна диета. Потому что, Ну, пускай будет эта диета, правильно? Потому что мы себя ограничиваем навсегда уже. Скажи, будь ласка, дотримуючись ось такого режиму харчування-диета, як ти кажеш, це можна, це не можна. Ти ходиш постійно зла, голодна, ненавидиш світ, от як Саша, який да, сидів нет, на дуках. Ні, це неправда. Я сейчас живу, дышу, я наслаждаюсь жизнью, потому что я не голодная, понимаете? Как это ты ничего не ешь и не голодная? Ну почему я ничего не ем? Я ем каши, я ем мясо запеченное, я ем разные там, я не знаю, какие-то там миксы, это ты все ем. Ты мало его ешь или ты ешь в тех же больших порциях, как и раньше, просто другую еду, я не могу сейчас понять. Я ем часто и в нормальных порциях. Курочку гриль это там. Не тазик. Ешь? Нет. Так где же счастье в жизни? Рассмотрим другую сторону медали. Скажи, что не бывает людей, которым нравятся полненькие девушки. Ну их мало. Мало. Давайте статистику мне. Давай вот статистику. Давайте, возьми статистику, которая у нас в Украине. Ты считаешь, что у нас сухоребриков больше, чем, извините, красивых дам в теле? Так. Что так? Так, у нас мало фастфуда в регионах. По сравнению с американцами, да. У нас не все модели ходят по подиуму. Нормальные, это нормальные. А когда это уже ожирение, то это уже ожирение. Вот, среднестатистическая девочка. Вот, ну. Среднестатистическая украинская девочка. Похлопай, пожалуйста. Дайте лиса, бач. Покажись, пока зрителям. Покажись. Сейчас я тебе... Что? Что в теле? Все я зараз красивые. Півзала больше выведу таких. Что, пішов пышку шукати, не можешь найти? Не можу. Давай, выбери кого-нибудь зала и скажи, что она товста. Давай. Кто, девушка? Давай, нарвись, братан, давай. Не товста, а симпатичная. Идите ко мне, девушка, идите сюда. Мовчи. Мовчи, нікому не кажеш, ти м'яса не їсиш. Все, тікай звідси. О. Ні, попрошу, піднімайтесь. От, покажіть всім. Покажіть. Поаплодируйте, дівчинку. Ви себе любите? Да! Вас любить ваш мужчина? Прекрасно. І все у них хорошо. Я ще на того мужчину хочу подивитися. І ви прекрасні. Спасибо вам прекрасно. Большое. Йдіть до Ленина. На мужчину ще подивись. Йдіть до Ленина. Дай голову. Все, ви прекрасно. Йдіть до Ленина. Дякую. Спасибо большое. Спасибо большое. Найшов одну на весь зал. 100 з лишнім чоловік сидить. Сереж, ти мені говориш про статистику. Кому-то нравятся такие, кому-то такие. Ребята, ви сейчас категорично. Просто сейчас мода на худих девушек. Вот и все. А ви поддаетесь моде. Это не мода. Это то, как себя ощущает человек. Вот комфортнее же быть худым. Вот тогда ощущал так, и было комфортно. А сейчас они ощущают себя плохо. Марин, поки мій маленький монохромний друг біситься, скажи, що треба кардинально змінити в харчуванні, щоб почати трошки звужуватись? Ну, нужно отказаться от сладкого.
Нужно отказаться от мучного. Зачем жить? Нужно отказаться от жареного. Должно быть 5 приемов пищи. Завтрак, обед, ужин и 2 перекуса. Крайнее время приема пищи. Во сколько можно еще раз натоптаться вареного? Перед сном кефирчик можно выпить. Сергей рассказывает, что он за диеты, что он держит себя в форме и так далее. И всячески пропагандирует. Серый, я решил сделать тебе один подарок. Ну и вам, собственно. Я сюда притащил твой холодильник. Можно холодильник в студию? Посмотрим, чем на самом деле питается Притул. Давайте пройдем, глянем. Можно? На секундочку. И тебя. Ну, я сразу поясню, то вже не мій холодильник. От, бо Сашка каже, маєш зайвий холодильник? А в мене ж до 100 біса холодильників вдома. Я ж їм собі, ні в чому не відмовляю, на дієтах не сижу. Я кажу, та, в мене є зайвий холодильник. Я віддав Саші свій холодильник, і там, певне, ще щось лишилося, я не знаю. Окей, відкриваємо холодильник. Я роблю це впевнено. Ух ти! Здесь же изобилие просто. А чим же ви питаєтесь? Це морозильник. Так а все равно же. Що, не їстиш заморожених овочів? А в мене піст. Зрозуміло. Їдемо далі. Я в піст мороженого не їм. Що це? Що це? Палочка московської ковбаси, до речі, не тронута. О, бросай сюди, давай. Я за останні кілька місяців прийняв тверде рішення московської ковбаси не їсти. Я знаю, це для гостей, правда? Це принципова позиція. Це для гостей. Ні, це і сам не гам, і другому не дам. А это? Це стоїть з того самого боку, де, бач, валокардін там у мене, кривелу. Да, до речі, це валокардін... заспокійливе, пляшка заспокійливо просто. Сереж, а звідки в тебе валокардін, карвалол, календули, настойка? Я просто, коли їм, мені, я люблю спокійно їсти, знаєш. Бахну пару капель, успокоюся. Я знаю, це кусок колбаси. Це кусок колбаси. І карвалол. Запілі. А, дієтично, варено. Оф! А це що, це з маслом? Це, не, ну, да. Це не для мене, всі знають, що я масло не їм. Це хліб з варенням і з маслом. Просто часом приходять працівники ЖЕКа перевірити щотчик, вода, газ. А, це для них, так? Да? Де для них? У них пусто нету. Люди ходять, стомлюються. Слива 2008. Що, заливати сливу чи що? Варення, солодкого ж не можна. Не можна солодкого. Що тут можна взагалі їсти? О, почекайте, тут кастрюлька є. О, тут кастрюлька? Кастрюлька. Боже. Це... Тут щось вмерло. Ну як, тут тиждень тому вмер борщ. Сережа, скільки цьому борщу? Гривень 20. Борщ взагалі це дієтична страва? Розкажи мені, будь ласка, Марина. Борщ, ну смотря, як його варити. Він сварен на м'ясному бульйоні? Ні. Він зварений на... Врёш. На. Это что? Це майонез. Що? Майонез можна? Дієтична в нього їжа. Майонез можна, но не всім. Жирним жирний майонез не можна. 30%. Так. Нельзя такого есть. Нельзя такого есть, нельзя. Можно це пить. Самое правильное, это вот капусточка, я вижу. Да я бачу, погрызи их. Капуста с майонезом. Це дуже смачно. Не, він же просто так ничего не есть. Капуста тут не випадково. На, попробуй. Значит, ситуация такая. Банан. Дивлячись на... Банан можно. Банан можно. Банан по феншую. Але він же такий чорний, як ти скоро будеш. Чорний банан похож на обман. Все. Скажи, і солодка водичка, остання, вибач. Солодка водичка, можна фарбована, солодку? Фарбована, не фарбована. Можна, газована. Я перепрошую, ви фарбуєте волосся? То фарбувати волосся можна, а фарбувати шлунок не можна. Це дискримінація шлунка. Не можна, ви шкодите своєму здоров'ю. Тут нічого не взято, ну, із того, що потрібно їсти. Ну, можна з'їсти, допустим, на ужин капуста. На ужин капуста. Сісти такої і погризти капусту. Ну, а більше нічого нету, я ж... Так. Більше нічого. І якщо ви будете робити так кожен день, то через деякий час ви будете дюймовочкою. Спасибі мені. Вкусно? Так, щоб... Кинь той качан. Кинь той качан, Саша. Ви ж проти дієти, Саша. Серега, я буду їсти на вечерю, поки не засну. Саша, так, щоб добити тебе вже до кінця, от просто так, щоб витерти об тебе ноги, так, щоб розмазати тебе по стінці, так, щоб знищити тебе морально, так, щоб ти просто впав на коліна і благав про вибачення, я вирішив показати тобі ось. You're a sex bomb. You can't get to me when I need you.
Подобається? Як? Ну, тобто, come on, baby, light my fire? Чук, це красиво. Місцями. Витріть сльози. А, ну, давай тобі ще дещо красиве покажу. Запрошую в мою підтримку лідера гурту Made in Ukraine Наталю Удалову. Добрий вечір. Здравствуйте. Наталя Удалова, солістка гурту Made in Ukraine, вважає, що 90-60-90 – це лише перша сходинка до ідеальної фігури. Переконана у тому, що хорошої людини має бути багато і ще чуть-чуть. Худишки нам хамят. Фу-фу-фу, такими бути. Ви не пробували такими бути просто. Мариночка, один раз пробувала, чесно. Ну-ну. Все говорять, дієта, дієта, сидім на дієті. Думаю, що за дебілки? Ну, ладно, думаю, сяду. Шли треті сутки. Пилала станиця. Я начала бояться просто за себя. Потому что думала, сяду в тюрьму, убью человека. Правда, злость берет? Злость просто вообще непреодолимая. Понимаете, а самое интересное, что когда я один раз зашла, ну, один раз, кстати, вот зашла, больше не захожу, в тренажерный зал, смотришь на этих бедных девочек, изможденных, на этом велосипеде, крутят. Тут пришел, думаешь, ну, побегаю на дорожке, то есть устала бегать, думаю, что я бегаю, как дурочка, съем яблочко. То есть ем яблочко, смотрю на рядом девочку, которая просто с глазами на меня думает, она ест яблоко, она просто готова убить. Просто люди вообще неадекватные какие-то она на самом деле. Она такая же злая, потому что она яблоко не ест, а вы едите, и она вас уже ненавидит. Она мне завидует просто. А, еще и завидует, вот оно что. Я вообще считаю, если честно, что диету придумали люди, которые прежде всего не уверенные в себе, и я бы сказала, несчастливые. Нет, ну я не согласна с этим. Почему же? Вот, допустим, если женщина, ну, на диету садятся потому, что вот здесь, ну, потому что она этого хочет. То есть, вы когда она на диету, потому что вот здесь. Правильно. Когда она Саша, полная, она ходит, она постоянно ноет себе, своим подружкам. Я толстая, я толстая. Она же сама себя до этого довела. Марина, это неправда. А я вам скажу, что это правда, потому что ну, вибачте, будь ласка, ми будемо зараз говорити про якісь конкретні випадки. По-перше, це давай. Дуже некорисно для організму. Подождіть, ви себе плохо чувствуєте? З часом починаються варикози, Сережа, я покажу ноги. Вам, покажите. На каких каблуках я хожу, посмотрите, посмотрите на кабли, Сергей, поверьте, ты покажи свои каблуки. И поверьте, без каблуков я не хожу вообще. У меня не болят ноги, я чувствую себя великолепно. Добре, я уже тоді на в останній зріз. Давай. Знаете, коли у мене є теж, ну, жінки... повні, це добре. А та з подруги мої, і от сидить одна і каже, коротше, Серега, не знаю, сили сісти на дієту нема, возраст вже не той, я толстая, мужика в мене нема і ніколи не буде. Крестик себе забила. А що ти зараз про це ниєш, ну там, під 40, якщо, в принципі, ти все життя отака, і ти нічого не зробила, щоб змінитися? Главное, на що треба робити, любити себе, понимаете? Такой, какая ты есть. Я считаю, кто придумал этот формат? Формат, стандарт, 90-60-90, бред полный. Поверьте, меня объявили как Удалову. Я уже не Удалова, я уже Солдатикова. Солдатикова. А вы говорите, то не есть, складывается жизнь. У вас муж поверьте, появился... после шоу, как бы, понимаете, у меня, в принципе, никогда не было проблем. То есть у меня не было такого, я не ныла никогда. То есть я вела нормальный образ жизни, нормальный. Таких очень мало. Таких очень много, поверьте мне. Вы таких очень много. Я сама тому пример. Ну, пример. Я встречала очень многих, которые постоянно ноют. Все, жизнь моя не удалась, все, я такая страшная. Марина, ну просто, правда, по-русски говорят, это дуры, понимаешь? Я по-другому сказать не могу. А что, худых не бывает? Сидит и думает, блин, как не везет в жизни. Да неважно, худая ты или полная. Вот здесь вот. Конечно. Она накрутила. Мужика нет. Секунда. Еще не складывается. Секунда. Я худая, но никому не нужна. Я перепрошу.
Вот это все дело в весе. У худої, на відміну від повної жінки. Як... Більше шансів їздити на велосипеді. Ні, на одну проблему менше. На яку? Вона не товста. Я считаю, что это вообще не проблема, Сережа. Понимаешь, что такое? Я говорю, что вот я повторюсь, я опять же, я очень счастливая женщина. У вас есть муж? Нету. А у вас? У меня есть муж и чудесная девочка, которая года 8, моя зайка. О, вот боже! Я ее очень люблю и жду. И я очень счастливая. И кто более счастлив? Я очень. Это столько счастья. У каждого свое счастье. Как это свое счастье? Нет, подождите. Счастье у женщины рожать детей. Правильно. Ну так мне же не 50, это не 40 еще лет. Так, я еще все успею. Вот чекай, Чоловіче, что ты закидаешь, что нема чоловіка? Вона была толстою, схудла, гарно виглядає. Дай хай нагуляється. Вот. Жизнь моя кардинально изменилась. Я счастлива. В неї є секс. Yeah! Наталья, вы родили, у вас дочка? Да, у меня вы родили дочка. Свою дочь без секса. Вы уникальный что человек. Что это, Александр? А что такое секс? Слышали об этом? Первый раз слышу. Боже. Боже, какой кошмар. Просто Сереж. Нет, честно, мне смешно это слушать. Я похудела, теперь я нагулялась. Я не худела, никогда не хотела худеть. Я успела нагуляться вот так и выйти удачно и счастливо замуж. Сонечка, а скажите мне, пожалуйста, сколько важит ваш человек? Мій чоловік важить зараз 110 кілограмів. Він вище мене на голову. Вот. Тобто я чувствую себе просто замечательно. І вам хорошо і комфортно в місті. Открою правду, що у моєго мужа, тобто були до мене, скажімо так, тільки худенькі дівчатки. И он думал, что вот он даже, может, посмеивался с нас таких вот красивых и замечательных. Но когда он познакомился со мной, поверьте, у него просто настолько мировоззрение поменялось, он теперь просто не может понять. Он говорит, Наташа, говорит, я не понимаю, как они мне нравились. Говорит, я смотрю на полных, шикарных женщин просто, ну, по-другому, настолько, как бы, я не знаю, вообще. Да на каждый товар есть свой конечно. Покупатель. А я тебе скажу, что когда у мужчин не было бы выбора, все бы поменяли немножечко стандарты. Мужчины раньше любили именно вот такую комплекцию. Еще раз тебе повторюсь, посмотри на все картины средневековых художников. Девушки все были вот в таких позах и вот приблизительно в вашей комплекции. Да это, была, быть... это был эталон красоты. Да можно и быть хоть бегемотом, но если тебе тяжело с этим жить. Ты говоришь, о нет, ты таки модник, ты сам модник, ты следуешь за модой, она я тебе диктует. Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. Да. Я окрилений був, наче той сизокрилий орел. І казав мені батько, і казав, що ти юний орел. Да. Дорогие мои, можно быть хоть бегемотом, но если тебе тяжело с этим жить, не надо ныть. Нужно брать, садиться на диету, ходить в спортзал. Хорошо, что ты сказала, не надо ныть, а то я побоялся, что ты скажешь, не надо жить. У нас есть наш друг, его зовут Весы. Вы же становились на весы? Знаете, вообще знакомы с ними? Когда-то, да. Мариночка, у вас вообще, вы, наверное, с весами дружите. Как часто за день там вы становитесь на весы? Ну, где-то в неделю раза два. А знаете почему? Потому что у вас весы неинтересные. Скучные, а у нас крутые. Пойдемте посмотрим. Да. Я не хочу становиться на весы. Не переживай, мы не будем показывать. Так вы же увидите. Не, я очень закрыл. Знакомьтесь. Это наш друг Весы. Самое главное, что это первые в мире говорящие весы. Говорящие ваги, я первый. Давай. О, куда? Вы три ноги. Слушай, ну, действительно, имей уважение к весам. О, кабан, слезь. Я просто вам не сказал, это самые честные весы в мире. Следующий. Они... Вы не боитесь? Следующий, я давайте. Не боюсь. Не боитесь? Да, Наталья, давайте, не бойтесь. Пожалуйста. Давай. Оп. Я говорю, следующий, давайте, следующий. Видите, за счет вашего обаяния он вас не заметил даже. Я даже не почувствовал, вообще шикарно, просто душечка. Наташенька, спасибо большое. Хорошо, попробуем. Кто дальше пойдет? Марина, пойдете? Не боитесь? Пойду, да, давайте, пойду. Давайте. Вы готовы, весы? Я весы всегда готовы. Ого, хорошо. А вот так вот. А ну чуть так, чуть выше, чуть выше, погоди, чуть вот так, так вот. Ой, хорошо. Хорошо. Еще чуть. Еще? Ой, да. Тут, вот тут, да. О, нашла. А что ты вечером делаешь? О, так? Я даже не знаю. А может, давай вместе что-то придумаем? У меня сумочки нету для весов. Браво. Извини, весы, тебя только что отшили. Лена, не боишься? Ну, как тебе сказать? Лена, ты уже задрала, ты уже 17-й раз становишься. Так, давайте следующий. Я реально, ну ладно,
Привет. Ути мой маленький, стеленька, они все колеколесенькие такие стали. Так я вонючий, колеколесенькие. Ладно, я тебе знаю, что надо почише, что? С весом все хорошо, но да? С плоскостопием надо что порешать. Это самое честное, если имею. Все, мы устали, мы идем отдыхать. Ми так само де відпочивати і дякуємо нашим гостям. Сьогодні в нас були Марина Вдовенко, Наталя Удалова. Спасибо большое, дома. Подождите. Подождите. Это вам. Спасибо, дорогие, спасибо. Ну что ж, мальчики, давайте узнаем, кто же победил во втором раунде. Давайте, давайте, давайте подивимося. Цікаво. Я червона кнопка. Да. Я синя. Ти синя кнопка? Я синя. Дівчата, подивіться швиденько на себе таке в дзеркальце. Так, ага. Скажіть, я красива. І червону кнопочку. Хабась. Ага, і червону таблеточку для похудення. Хабась, подивіться на себе в дзеркальце, скажіть, я красива така, яка я є, і натисніть синю кнопку. Дівчатки і мальчики, просто робіть свій вибір, нажимайте на кнопочку, поїхали! Зараз за Сашу проголосує одна дівчинка з одним оком. І так. Яке в неї ще й кліпає такого. Бі-бі-бі, давай всіх образи вже за сьогодні, всіх. Ні-ні-ні-ні-ні. Всіх образи. Внимание на екран в этом раунде. Внимание на екран. Дуже сильне внимание на екран. В этом раунде побеждает... Побеждає... Справедливість і закон. І I'm law. Тобто 65% нашої студії сидить на дієті. Не сидить, але підтримує прагнення жінок до ідеалу.